Офіційно Джеймса Ганна та Пітера Сафрана було представлено в якості головних по всесвіту DC 1 листопада 2022 року. Трохи більше року в талантів пішло на те, щоби спроектувати план. І потім Джеймс особисто вийшов на YouTube та розповів, що перша глава їхнього кіновсесвіту називатиметься «Боги і монстри». Деякі фільми та серіали зараз перебувають у підвішеному стані, деякі скасували, а про деякі говорять не дуже голосно. Втім, до екранів, зокрема, добралися чи доберуться мультсеріал «Монстри Командос», серіали «Миротворець» та «Ліхтарі». Головним же флагманом мав стати Супермен, і в 2025 році нова ітерація головного символа Америки потрапила на екрани. Стрічка викликала неоднозначні відгуки. Багато хто казав, що саме такими має бути Супермен – барвистим, веселим і надихаючим. Інші ж, в основному секта Зака Снайдера, серйозно розкритикували цей дитячий садочок. У прокаті ж Супермен зібрав $618 мільйонів при бюджеті в 225. Колись при майже такому ж бюджеті Супермен Снайдера назбирав $670 мільйонів. Але його результати було визнано незадовільними, тож студія Warner Bros. Почала робити незрозумілі муви, наслідком чого й стала погибель її всесвіту. А от творіння Ганна всі навпаки похвалили та назвали великою перемогою в прокаті. З іншого боку, Ганн почав розробляти DCU в поганий для супергеройки час. Як підтвердження, всі 3 фільми Марвел того року, Громоверці, новий нікому не потрібний Капітан Америка, Ентоні Макі та Фантастична четвірка зібрали менше Супермена. Тож це якоюсь мірою дійсно була перемога, але неприємний осад усе одно залишався, треба було збирати більше. Після виходу Супермена багато хто чекав, що другим фільмом стане Бетмен, але заважала відсутність сценарію, та ще й Мет Рівз з Робертом Паттінсоном плуталися під ногами з недописаним сценарієм. Були навіть чутки, що їх хочуть включити до основного кіно Всесвіту, але потім цю ідею відкинули. Тож другим фільмом після Супермена стала Супергерл. Серйозно? Просто роби те, що я кажу, і не вмирай. Кажуть, що люди мають вчитися на своїх помилках, і здавалося б, крупні студії мають займатися тим самим, але ні. Можливо, до справи підключаються якісь спеціалісти, а можливо, воно просто само собою так виходить. Перша екранізація Супермена з Крістофером Рівом у головній ролі потрапила на екрани в 1978 році, та при бюджеті в 55 мільйонів зібрала касу в 300. Успіх був неймовірний, але і витрати на виробництво на той час були рекордними. Для розуміння, за ці ж гроші можна було зняти того часу Нову Надію, Імперія завдає удару у відповідь та першого Індіану Джонса. Ще б і на грузовик з Мівіною залишилося. Другий фільм про Криптонця теж став успішним, але при такому ж бюджеті зібрати в прокаті вдалося вже на 100 мільйонів менше. Третя ж частина при бюджеті в 39 мільйонів ледь окупилася, заробивши 80. От її вже можна порівняти з Суперменом Джеймса Ганна. Якщо до виробничого бюджету останнього додати ще й рекламний, то показники обох стрічок не назвати якимось захмарним успіхом. У випадку Ганна це все ж таки не провал, а от у випадку третього Супермена 1983 року – так. Здавалося б, з кожною частиною показники падають і треба якось виправляти становище та щось вигадувати. Ну і Ворнери у 80-х вирішили подарувати нам супердівчину. Схоже, там спеціалістів було не менше, ніж у наш час. Витратили на таке кіно 39 мільйонів доларів, і в прокаті воно прогнозовано провалилося, зібравши всього 14 мільйонів. Джеймс Ганн, напевно, знав про цю історію, тож з чистим серцем після свого Супермена, який явно не добрав знову ж таки, вже в наш час вирішив повторити цей кмітливий хід та теж випустив у прокат свою супердівчину. В режисерське крісло всадили Крейга Гілеспі, який знімав, зокрема, такі фільми, як «Тоня» та «Круела». Можливо, саме тому вибір пав на нього, як великого спеціаліста по жіночим персонажам. Ну а те, що майже всі його фільми в прокаті або провалювалися, або теж не добирали, то вже нікому не було цікаво. Що ж до стилістики, то принаймні по трейлерам усі одразу сказали: дивіться, це нові вартові галактики. І навіщо був потрібен той Крейг, якого скоріш за все бив палкою по спині Джеймс Ганн?
і він знову ж таки притарабанив композитору свої старі аудіокасети незрозуміло. До речі, композиторів на фільмі було аж троє, бо музика перших двох чимось Джеймсу не сподобалася. На головну роль підписали Мілі Алкок, яку багато хто міг бачити чи не бачити в першому сезоні «Дому дракона». Дівчина має специфічну зовнішність, але вона виглядає милою та якоюсь мірою харизматичною. Це гарний каст. Дякувати Богу, що актрису на головну роль не підбирав сучасний Крістофер Нолан, в якого Єлена Прекрасна – це Люпіта Ньонго. Зняли супердівчину, мається на увазі кіно, за 4 місяці. Ніяких скандалів та проблем на зніманнях не було. Вони з'явилися вже після перших тестових показів. Реакція глядачів, яким пощастило побачити чорнову версію фільму, не була якоюсь жахливою та критичною. Ніхто не хотів вийти у вікно чи зробити з собою щось нехороше. Публіка просто прийняла стрічку неоднозначно. Тобто за відгуками це було і непогано, і недобре. Не риба, не м'ясо. Однак Ворнери в підсумку, напевно, побили якийсь рекорд. Адже за чутками фільму було аж 10 тестових показів. Останній відбувся буквально кілька тижнів тому. Після кожного показу обраним глядачам студія вносила якісь зміни. Перший варіант картини тривав 2 години 5 хвилин без титрів. Фінальний же, який і доїхав у кінотеатри, триває 1 годину 47 хвилин з титрами. Тобто з фільму вирізали щонайменше 20-25 хвилин. Плюс саме після тестових у кіно додали Супермена. Та ще внесли багато змін. Враховуючи постійні зміни, бюджет, заявлений студією в 175 мільйонів, викликає підозри. Але, можливо, на початку Супергерл коштувала мільйонів на 30 менше, а це вже сума з урахуванням витрат на перезнімання. Хоча віриться у це не дуже, якщо чесно. Скоріше навпаки. Часто можна було побачити думки, що студія не робить серйозну ставку на це кіно. Але постійні перезйомки і прагнення досягти досконалості говорять про інше. Плюс на рекламу були витрачені якісь космічні кошти. Щоправда, більшу їхню частину студія не витрачала. Партнерська рекламна кампанія «Супердівчини» стала найдорожчою в історії DC. Її медійну вартість оцінюють у понад 100 мільйонів доларів. Повідомляють, що фільм перевершив попередній рекорд, який належав людині зі сталі, чия партнерська кампанія свого часу також оцінювалася більш ніж у 100 мільйонів. За інформацією різних видань, рекламна кампанія партнерів дуже ефективно просуває фільм у США. Наприклад, одне з брендованих відерець KFC вже стало вірусним серед фанатів. Принаймні так кажуть. Загальна ж стратегія кампанії – це підкреслити сміливий характер нового всесвіту DC та зацікавити насамперед жіночу і сімейну аудиторію. Супергерл рекламували десятки великих брендів – від Samsung до American Airlines. Загалом у фільму було понад 80 партнерів. Тут уже і Джеймс Бонд позаздрити може. Особливо відмітилися Чіополіс. Це найбільша мережа кінотеатрів Мексики, яка найняла великих професіоналів, щоб ті зробили тематичний стаканчик по фільму. Можливо, творці цього шедевру якийсь не такий сенс вклали в слово «супердівчина», але загалом вони не підвели. Чіополіс важливі люди подивилися на цей витвір мистецтва і схвалили таку розробку. Після цього, напевно, дизайн стаканчика поїхав до DC та Ворнерів, як правовласників бренду. Там теж ніхто нічого підозрілого не помітив. Спеціалісти навпаки відмітили прозорий або напівпрозорий акрилоподібний пластик з перламутровим ефектом, який відсилає до естетики костюма Кари Зор-Ел у фільмі, та схвалили подібний дизайн. Можливо, тепер Ворнери довірять цим же професіоналам розробляти стаканчики у формі хробаків для третьої Дюни. Там вони вже могли б розвернутися наповну та нічим себе не обмежувати. Історія була такою гучною, що виконавці ролі Супермена Девіду Коренсвету на прем'єрі фільму навіть довелося відповідати на запитання про цей стаканчик. Девід теж поділився роздумами, що він нічого не зрозумів. Окрім партнерських угод, студія має і власний маркетинговий бюджет, який у таких крупних блокбастерів зазвичай становить мінімум половину від бюджету виробничого. Тобто сумарна рекламна кампанія Супергерл коштувала близько 200 мільйонів. І при такому агресивному маркетингу стрічці прогнозують смішні 50 мільйонів доларів на старті домашнього прокату. Тож чи дійсно все настільки погано? Чи праві критики, які рознесли вже фільм на Rotten Tomatoes? У нього там зараз 58%, що іронічно, тому що це більше на 2%, ніж у людини зі сталі. Чи справді всесвіт DC під керівництвом Джеймса Ганна можна закривати вже на другому фільмі? Зараз я вам стисло розповім свою думку про це кіно.
Супергерл – це нормальний фільм, так багато в чому наївний та навіть дитячий, однак язик не повернеться назвати його жахливим. Його незаслужено хейтять в мережі. Якби стрічка вийшла в часи перших двох фаз Марвел, це був би 100% хіт. Просто глядачі дійсно втомилися від шаблонних кінокоміксів, тому тут або грати на ностальгії, чого собі DCU поки дозволити не може, або якось дивувати. І тут, напевно, буде моя головна претензія до Джеймса Ганна. А навіщо, маючи на руках дуже класний та круто прописаний комікс «Першоджерело», ви почали городити чорт знає що? Ти ж нам сам розповідав, Джеймс, що сценарій – це найголовніше, а потім взяв і найняв сценаристку без досвіду. А тепер, зрозумівши, що вона ніяка, звільнив її заднім числом, га, Джеймсе? Що ти на це скажеш? В своєму телеграмі я вже зазначав, що найнята Ганном сценаристка Анна Ногейра не має взагалі ніякого досвіду, а їй дістався одразу такий крупний проєкт. Не дивно, що вона не змогла нормально навіть адаптувати комікс. А її ще наперед і на диву жінку підписали. Тепер же Анна вийшла на зв'язок і повідомила, що це вона сама пішла, вона сама розторгла контракт, бо народила і в неї були інші справи. Плюс додала, наче хтось сумнівався, що шлях до посади сценаристки Супергерл вона заслужила чесною працею. При цьому Ногейра не приховує, що хоче написати ще один потужний сценарій для DC і вже придивляється до жінки-кішки. Подобається талановитій сценаристі персонаж тим, що в ній є щось таке, що змушує думати. Чи змусять таланти Анни як сценаристки задуматися, босів DC, залишається питанням відкритим. Повертаючись до Супергерл, це нормальний літній блокбастер, на якому чудово можна провести час. Він дійсно середняк, так, і дійсно не хапає зірок з неба, але я би і не сказав, що він жахливий, знову ж таки. Всі останні фільми Марвел по типу Громовержців, Фантастичної четвірки нічим не поступаються Супергерл, а нового Капітана Америка Ентоні Маккі супердівчина розмазує одним поглядом. Це до того, що є актори, які можуть грати головну партію, а є ті, які просто не тягнуть. Але їх хтось навмисно тягне і тягне за вуха. Знову ж таки, Мілі Олкок у ролі Супергерл просто блискуча. Прямо 10 з 10. Ідеальний кастинг, повторюся. Акторка закохує в свого персонажа з першої ж хвилини фільму. Вона кумедна, дотепна роздовбайка, в гарному сенсі цього слова. І абсолютна протилежність Супермену, який весь із себе такий осяйний та правильний. Крутіше за головну героїню в стрічці, напевно, тільки Лобо. Про це не казав уже тільки лінивий. Але Джейсон Момоа дійсно був народжений для цієї ролі. І дуже шкода, що його в фільмі так злочинно мало. Видайте цьому хлопу сольний фільм. І бажано з рейтингом R. Супергерл чудово вписується в кіновсесвіт DCU та виглядає логічним продовженням загальної історії після камео героїні наприкінці Супермена. Вона більшості там сподобалася, і якщо ви були серед цієї більшості, то вона вам сподобається і в сольному проєкті. Що ж до антагоніста фільму, то він дійсно ніякий і заслуговує на всю ту критику, що на нього лється. Він наче якийсь невиразний сейдкік, якому раптом довірили побути головним, поки шеф у відпустці, або у запої. Або у відпустці в запої. От візьміть цих піратів, які були у фільмі, і уявіть, що не оцей от нафарширований цвяхами чудак у них головний, а хтось інший з їхнього кодла. Та хто завгодно, просто бери рандомного чувака з банди і роби його ватажком. Нічого не зміниться. Та я навіть імені головного лиходія не запам'ятав, а це, як відомо, показник. З іншого ж боку, коли ми в останній раз бачили крутого поганця в супергеройському кіно? Це взагалі продукт рідкісний, а цьому ще й мотивацію видали максимально відповідно до сучасного Голлівуду. Злий мужик краде жінок, щоб їх той во, а вони потім дітей народжали. Недарма картину порівнюють не тільки з «Вартовими галактики», але й з «Шаленим Максом», від якого тут паралелей не менше. Дівчата в білому, яких полонили і яких рятує жінка, а потім вони вже їй допомагають. Всілякий мотолог, транспорт, піски і кружляння по ним. Та й загалом в кінці стрічки події відбуваються на планеті, половина якої пережила катастрофу. Тож це такий собі постапокаліпсис, і порівняння цілком слушне. Що ж до технічної складової, то питання виникали ще по трейлерам. Навіщо було робити таку всрату кольорову корекцію? Більшу частину хронометражу фільм просто коричневий. При цьому і сама постановка нерівна. Місцями екшен виглядає добре, а місцями недопрацьований. Ну наче недопрацьований. Те ж саме стосується й ефектів.
Приємно, що творці долучали практичні ефекти, непогано виглядають і візуальні, але в деяких моментах CGI не витримує критики. Взяти того ж Кріпто, рівень прорисовки якого скаче від епізоду до епізоду. В підсумку це гарний, але посередній блокбастер, який на собі витягує кастинг двох персонажів. І тільки завдяки їм оцінка підіймається, а віра в цей кіновсесвіт залишається, бо тобі знову хочеться побачити цих двох на екрані. Я би порекомендував сходити на Супергерл у кіно, але без захмарних очікувань, і тоді, можливо, ви гарно проведете час. Від мене картина отримує чесні та міцні 7 днів святкування дня народження з 10. 1 200 000 плюс в прокаті Супергерл усе одно має брати. І так це буде очевидний касовий провал. Але по-справжньому оцінювати роботу Джеймса Ганна будуть по фільму «Людина завтрашнього дня», де ми, зокрема, зможемо побачити знову і Супергерл. І робити це будуть вже нові власники. В особі студії Говерла, а вона ж Paramount. Хоча останнім часом приходять новини, що небо над Ганном безхмарне. Іначе директор Paramount Девід Еллісон усім задоволений. Тож окрилені довірою свого нового керівництва керманичі DCU скоро нам презентують актора, який гратиме у всіх подальших проєктах Дарксайда. Тобто на горизонті замаячила загроза рівня Таноса. Буквально. Головне, щоб не повторилися помилки епохи Зака Снайдера, про що я вже казав на початку відео, бо дуже багато паралелей виходить. Коли після «Людини зі сталі» нам привезли Бетмена проти Супермена, там постаралися впихнути стільки героїв і ліній, що кіно просто розвалювалося місцями, як зрештою розвалився й увесь кіновсесвіт. Ну не можуть DC нормально зробити 4 сольники, а потім спільний фільм про всіх героїв. Ну не хочуть вони. Тож і в новому сиквелі Супермена, який не є його сиквелом, принаймні так нас запевняє Джеймс Ганн, з'являться всі, хто був задіяний у проєктах раніше. В «Людині завтрашнього дня» буде і Зелений Ліхтар Джон Стюарт, і Лобо, і Супермен, і наша няша Супергерл, і Лекс Лютер, і Банда Справедливості, і Брейняк, і Чудо-жінка, можливо. Напевно, і Дарксайд у сцені після титрів, я так собі думаю. Я насправді люблю DC та дуже хочу, щоб в них нарешті вийшло. Але якщо фільм не вистрілить, підвистрілить, я маю на увазі збори в районі $1 мільярда, то не виключено, що на нас може чекати вже третій перезапуск. Так і до кіно Всесвіту монстрів від Universal недалеко, в яких усі їхні спроби по власному всесвіту з Дракулою та іншими Ван Гельсінгами не перерахувати, іначе всі вже й припинили це робити. Дякую всім за перегляд. Обов'язково, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар для просування відео. В мене відключили монетизацію через низьку кількість переглядів, тож в описі є баночка, на яку можна кинути символічний донат. А якщо ж ні, то і коментаря та підписки на Телеграм буде достатньо. Почуємося, бережіть себе. Вражає! Як? На найцікавішому місці! Якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами Є-кіно. Бо підтримавши наш канал, ви щонайменше отримаєте звання Грогу українського YouTube.